На оперативному відео зафіксовано запис від 1 вересня на годиннику 22:53. Події відбуваються на території Хмельницької районної лікарні ветеринарної медицини. Патрульні кажуть, затримали ветеринарів, бо зафіксували порушення правил дорожнього руху. Здійснили рух за даним автомобілем. Як виявилось, в подальшому автомобіль був марки «Альфа Ромео» польської реєстрації, водій якого був Черчик Олександр, це є лікар даної ветлікарні. При перевірці документів патрульні з'ясували, що він уже порушив правила дорожнього руху, бо замість посвідчення водія у нього тимчасовий дозвіл. Тобто в нього було вилучено посвідчення водія за статтею 130, що передбачає про те, що даний водій керував транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. А ще переконують, мали підстави перевірити водія на драгері. Різкий запах алкоголю з порожнини рота, також була неадекватна його якась реакція, поведінка, почервоніння очей. Було чітко видно і зрозуміло, що водій просто ухиляється від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння. Ветеринари дії патрульних вважають перевищенням їхніх повноважень. Саме головне, 2,5 години ми мали хворого пацієнта з маточною кровотечею, які стояли біля лікарні, яким неможливо було надати допомогу. При цьому лікарі Хмельницької районної лікарні ветеринарної медицини переконують, що поліцейські чинили і фізичне насилля. Тварина в важкому стані. Вони, я кажу, давайте я зайду, вони мене відштовхнули, якби почали руки там забирати. І кажуть, що зараз ми на вас будемо складати адмінпротокол за порушення громадського порядку. Працівники поліції злапали Лапенка Сергія за руки, і ми тебе затримуємо, і почали йому крутити руки, на що я різко сказав: хлопці, що ви робите? Вони відпустили Сергія, потім вони переключилися на мене, почали мені викручувати руки. І наполягали на тому, щоб повернутися до транспортного засобу для закінчення оформлення протоколу. У поліції звинувачення заперечують. У продовження конфлікту у соцмережах з'явилися коментарі, які, на думку головного лікаря Хмельницької районної лікарні ветеринарної медицини, принижують честь і гідність ветеринара. Скажіть, а от офіційна сторінка офіцера поліції, яка повністю, от наша професія ветеринарного лікаря, от як він принижує і оскарбляє професію ветеринарного лікаря, не мене, не Сергія, не Сашу, а взагалі цілу ланку ветеринарних лікарів, де він звинувачує, без 100 грам, ветеринарний ветеринар. От ви мені скажіть, це личить офіцеру поліції? Нині лікарі подали позов до прокуратури щодо правомірності дій патрульних. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.